На експертизу ми віддали рибні балики кількох видів, ті, які найбільше користуються попитом серед покупців. Усе свіженьке. Так запевнили нас продавці Летичівського рибного ринку. Ні один зразок не відповідає нормам. Разом з випробуваннями нашими спеціалістами здійснювалася також органолептична оцінка зразків риби. Хочу сказати, що у ляща холодного копчення м'ясо біля кістки мало вигляд сирого і непрокопченого. У Летичеві досі кажуть, що риба тут росте просто на деревах, тому й на лотки місцевого ринку потрапляє продукція, яку зносять тутешні рибалки-підприємці. Принаймні, так рекламують свій товар продавці. Ми жадні люди. За те, щоб привезти сюди, це буде великі гроші. Нам треба чим подешевше взяти, щоб його ти розробила, ти знаєш, скільки вийшов балик. Ти накидаєш 5-10 рублів, щоб ти знала, скільки ти могла заробити реально. Ну тут завісить, як ти зробила рибу. І все-таки, якщо ще буде плюс привозка, вона буде набагато дорожче коштувати. Одначе в достовірності цієї інформації засумнівається навіть рибалка-любитель, якщо критично гляне на вже копчену та висушену рибу з так званих летичівських водойм. У цьому впевнений очільник місцевої громади, бо більше частина цього товару завізна. Рибою торгують в Летичеві з 1997 року. Сьогодні станція провіряє всю рибу. Сьогодні вона на вашому ринку, звичайно, вона перевіряє. Вона контрольована, за це відповідають люди. Відтак, аби цей завізний товар був якісний, його термічна обробка має бути зовсім іншою, кажуть медики. Інакше любителям таких рибних делікатесів хвороб не оминути. Йдеться, зокрема, і про стафілокок, і про ботулізм, та й про інші недуги. Тим часом на Летичівському ринку жвава торгівля. Тому що ми постійно купляємо тут рибку. На привозі не купляємо, на привозі дорожче і гірше, а тут краще. Вже наступної середи у нашому проєкті «Шахрайські схеми» о 21:40 дивіться детальніше про летичівські рибні делікатеси та небезпеку, яку вони приховують.